Вітаю вас, друзі. Ми з вами в конференц-залі Національного спорткомплексу «Олімпійський», де цими днями відбулися два надважливі матчі збірної України у Лізі Націй. Саме про ці поєдинки та інші цікаві події, які проходили тут у Києві, ми будемо говорити з вами у сьогоднішній програмі. Київ, куди приїхав наодинці в салоні великого автобуса «Eco Lines», за день до матчу з Німеччиною зустрів чудовою теплою сонячною погодою. Тут цікаво було перш за все подивитися, як команда Андрія Шевченка зможе піднятися після нищівної найбільшої в історії нашої збірної поразки з рахунком 7-1 у Франції. Тут же у Києві на стадіоні імені Баннікова відбулася унікальна зустріч між збірними журналістів України і збірними зірок українського футболу. Ми також побували на цьому матчі і зараз поділимося з вами своїми враженнями. Гра проводилася в першу чергу для дітей-переселенців із району бойових дій на сході України та Криму і зібрала мегазірковий склад учасників. За збірну зірок українського футболу, яку очолували тренери Віктор Леоненко та Віктор Хлус, грали колишні київські динаміці Іван Яремчук, Олег Саленко, Олександр Аліїв, Сергій Коновалов, Сергій Мізін, Віталій Лисицький, Михайло Стельмах. Ну а збірну журналістів за собою вели Олексій Бєлік і Віктор Вацько. Зрозуміло, що результат тут не грав ніякої ролі. Хоча фірмові проходи та передачі Івана Яремчука, голи Олега Саленка, влучні постріли Олександра Алієва, техніку та бомбардирські якості Олексія Бєліка, численні журналісти і маленькі винуватці свята побачили. Про важливість таких матчів ми дізналися в капітана збірної футбольних зірок Івана Яремчука. Ну, ми ж постійно граємо подібні такі ігри, їздимо по всій Україні і все робимо для людей, для болельщиків, для молоді, яка приходить на стадіон, дивиться ці подібні ігри. Просто раніше ми це часто робили, а з цим, зараз, що твориться в світі коронавірусом, нам приходиться от як-то реже зустрічатися між собою, грати в футбол. А взагалі-то це продовження нашої футбольної житті, подібні ігри. На футболі ми общаємося, граємо, не футбольного поля. Тому... І плюс сьогодні гра така товариська ради дітей, які приїхали к нам з Криму, з цих окупованих територій Донбасу, Луганської, Донецької області. Тому все для них в преддверии завтрашнього матча, которая будет завтра играть сборная с немцами, вот решили провести такой матч благотворительный, поэтому... Результат для вас имеет значение? Не, для нас вообще эти игры чисто вот для себя побегать, пропотеть, завестись, немножко там по возможности показать то все, что мы когда-то умели, сейчас пытаться это все реализовать. Це була цікава, класна і дуже показова гра, тому що зірки спочатку демонстрували клас, потім журналісти відігралися, ну, пенальті, перемогла дружба, хоча більше забили журналісти, зокрема Олег Саленко, Іван Яремчук не реалізували пенальті. Але сама гра запам'яталася, сама гра була цікавою, отже подивіться на ці враження. Вже після церемонії нагородження, де діти отримали пам'ятні подарунки та були в захваті від спілкування та фото з футбольними легендами, визнаний найкращим гравцем поєдинку Олексій Бєлік поділився своїм баченням причин поразки від французів і майбутніх матчів збірної України. Нам показали просто, ну, даже не уровень, а, знаешь, вот, ну, разницу, потому что мы, ну, и даже я в частности буду за себя говорить, я в частности, когда мы выиграли Лигу наций, я тоже говорил, что вот, мы уже в топе, мы топ-сборная, да. Но видно, что, да, у нас хорошая команда, но вот до вот этих сборных, где вот большая пятерка, вот эти чемпионаты, Германия, Испания, Италия, Франция,
то видно, что есть разница. Далеко. Разница, конечно, ну, во всем. Детско-юношеский футбол, организация, там, массовость, привлечение, там, вот этот ажиотаж, который реклама, все-все-все, это, конечно, ну, разный левел, поэтому вот эта разница, она и сказывается на футбольном поле, потому что больше всего, знаешь, даже что расстроило, что видно, что наши играют так, ну, если не максимум, то, ну, какой-то есть предел, да, вот, ну, Франция показала его. А Франция, мне кажется, даже играла, ну, на 60%. Ну, я думаю, да. Ну, конечно, надо отметить тот факт, что, ну, голы нам залетали тоже, согласись, там, Жиру забил, там, он... С одного касания. Да, ну, не с одного касания, ну, то есть все думали, пас будет давать, пробил, там... Первый блин. Да, поэтому, ну... Гризман с рикошетом. Да, да, как бы ясно, что, наверное, мы не заслуживали 7-1, но больно, но я думаю, что лучше сейчас сделаем выводы. И, все равно такие матчи нужны, я имею в виду, с такими соперниками очень важно играть, что мы в этой группе, в группе А, и я надеюсь, мы там же и останемся, потому что для следующего сезона, ну, для следующей Лиги Наций, еще и в этой Лиге Наций, это, ну, что, я всегда говорю, таких соперников, чтобы обыгрывать, надо с ними играть. Если мы будем играть постоянно, при всем уважении, там, Словакия, Словения, Венгрия, то, ну, мы же понимаем, мы до этого уровня никогда не дойдем. Ну, а с немцами как? Вот после такой, как после такого поражения настроиться на немцев? Ну, тяжело, плюс было бы не так тяжело, наверное, если бы вся обойма была. Но я надеюсь, все равно там тренерский штаб у нас хороший, они перестроятся, я думаю, сыграем построже, потому что, ну, в атаке мы, кстати, неплохо выглядели, мы там не забили. Моменты были. Да, моменты были. Я надеюсь, что построже сыграем. Ну, есть объяснение, ребята первый раз, большинство дебютировало, ну, очень тяжело играть сразу на таком уровне. Абсолютно задоволеним після футбольного свята виглядав один із його ініціаторів, тренер збірної футбольних зірок Віктор Леоненко. Я думаю, праздник удався. Ми зробимо все на зеленому полі. 100%. Там вам буде ще складніше, сразу вам говорю. Тому що там буде вже 11-11. Так що тут... Я думаю, что Леха больше всех сегодня устал, так что, ну, праздник удался, так что всем привет и смотрите футбол. Коли до нас приїжджають збірні топ-рівня, тут цікаво все. І слова, які говорять на передматчевих прес-конференціях тренери, як вони відносяться до нашої команди, і те, як вони проводять передматчеве тренування, в усякому разі, ту частину, яка дозволена журналістам. І тому ми завжди із задоволенням спостерігаємо за тим, як ось такі збірні, як Німеччина та Іспанія, проводять ось свої ці передматчеві заходи. І з задоволенням про це вам розповідаємо. На відкритому тренуванні німецької команди відомих облич було небагато. Ну, зрозуміло, що увагу привертали Нойер, Крос, Кіміх, Горецька і Дракслер. Хоча цього разу через антикоронавірусні вимоги спостерігали ми за тим, що відбувалося на полі НСК «Олімпійський» із трибун, а не як раніше з бігових доріжок. Перед тренуванням, яке розпочалося з невимушеного жонглювання футболістами м'ячів, наставник Бундестім Йоахін Мльов після інтерв'ю офіційним телетрансляторам сам виконав кілька вправ на розтяжку і довго про щось говорив своїм підопічним. Потім гравці зробили пробіжку та розбилися на три групи, в яких виконували різні вправи розминочного характеру. Коли ж справа дійшла до роботи із м'ячами, то відведені для представників мас-медіа 15 хвилин закінчилися. Прес-конференція Йохіма Льова проходила по Zoom. Тут головний тренер німецької збірної більше хвалив суперників і підкреслював, що у його команди немає особливих кадрових проблем і прийшла пора здобути першу перемогу в Лігі Націй. А ось Андрій Шевченко не злякався прямого спілкування з журналістами. Тим більше, що в залі постійно проводилася дезінфекція. А на прес-конференцію головний тренер української збірної прийшов у непоганому настрої разом із Русланом Маліновським. Новість хороша, то що прийшли результати тестів. Значить, і у нас все хорошо. Значить, ніхто із ігроків не випадає. І з тренерів теж.
Далі мова йшла про серйозну розмову із гравцями, про висновки після французької поразки, про те, що вихід на поле Олександра Шовковського, включено в заявку через екстремальну ситуацію, в кінці всі матчу із французами був би неповагою до легендарного голкіпера і футболу взагалі. Ну а до гри з Німеччиною, яка практично не має слабких місць, потрібно підійти із правильним настроєм, незважаючи на серйозні кадрові втрати. Довгоочікувано ж повернення вболівальників на трибуни – це приємний і позитивний момент. А ще про те, що свідомо ризикує, випускаючи дебютантів із прицілом на перспективу, і про завдання зберегти місце в дивізіоні А Ліги Націй Андрій Шевченка також говорив. А мені вдалося поставити питання Руслану Малиновському. Юрій Ілючик, будь ласка, ось мікрофон по центру. Дякую. Вопрос Руслану. Будь ласка, Руслан, скажіть, ось Андрій Миколаївич говорив, що був серйозний розговор. Зараз, як лідер, один із лідерів команди, який все ж таки моральний настрій у колективі? І друге питання, збірна Німеччини не виграла жодного матчу в Лізі Націй. Як налаштовуєтесь на цей поєдинок і які сильні та слабкі сторони цієї команди ви вже підмітили? Германія – це серйозний суперник. И то, что они не выиграли в игре ни одной игры, это ни о чем не говорит. Я думаю, у них будет мотивация выиграть завтра. И будет тяжелая игра завтра. По поводу Франции, то, что результат неприятный, конечно, но для футболиста очень важно уметь переключаться и делать правильные выводы. Поэтому после такого матча лучшая реакция будет это завтра. Показать хороший результат и хорошую игру. И эта игра с Францией забудется. И это более важная игра на данный момент. Поэтому я думаю, завтра будет тяжелая игра с командой, в которой играют высококачественные футболисты. Но я думаю, мы должны сыграть, показать свои самые сильные стороны. И как команда индивидуально должны сыграть за счет своих сильных качеств. И это хорошее движение, это не уступить в борьбе. Это все единоборства, стандарты, подборы в этих компонентах. И, то есть играть очень быстро, движение без мяча, с мячом, правильное решение принимать на поле. Это завтра то, что мы показывали в прошлых играх с хорошей командой, мы должны перенести на завтра. Що стосується тренування нашої збірної, то спочатку тренери поспілкувалися між собою та продемонстрували власну техніку. А потім, на відміну від суперників, гравці провели загальну розмінку і коли нас уже попросили з арени, перейшли до гри та утримання м'яча без воріт. Знаєте, що цікаво? Що збірна України зіграла відразу із трьома чемпіонами світу. Спочатку у контрольному поєдинку українці не дуже вдало протидіяли діючим чемпіонам світу французам, а потім зіграли ще два протистояння зі збірними Німеччини і збірними Іспанії. І ці вже поєдинки показали, що збірна України потроху вчиться грати із суперниками високого класу. За дві години до матчу з Німеччиною вболівальники вже зібралися біля стадіону, який зараз із портретами легенд київського «Динамо» 1975 року виглядає урочисто святковим. На матч дозволялося реалізувати 30% квитків від загальної кількості місць на НСК «Олімпійський». Тікети продавалися в інтернеті, але ті, що коштували 500 гривень, мені пропонували за 300. У журналістів гра також викликала чималу зацікавленість і всі з певним хвилюванням очікували двобою, маючи можливість трохи підкріпитися та вгамувати справу. Уболівальники ж настільки скучили за живим футболом, що заповнили трибуни задовго до стартового свистка, спостерігаючи за розминкою команди і оцінюючи стартові склади суперників. Усього ж на трибунах господарів підтримувало понад 17 тисяч шанувальників футболу. Ретельно готувався до репортажу коментатор матчу Андрій Столярчук. А вихід команд зустріли з неабияким піднесенням. Ну і зрозуміло, що гімн України цей вечір у виконанні Михайла Хоми, він же Дзідзьо, підхопили загальним хором.
Після цього розпочалася гра, в якій у першому таймі, попри невеликі зміни у складі, ми побачили вже іншу, ніж у Франції, збірну України. Друзі, ну що можна сказати по першому тайму матчу Україна-Німеччина? Ну, це було значно краще, ніж у двох попередніх поєдинках. Ми більш зібрано зіграли у захисті, ми намагалися контратакувати, ми не дали створити суперникам багато моментів, але німці все ж таки грали за рахунок класу, це було видно, і їм багато не потрібно було. Один момент такий реальний німці створили і його реалізували. Хоча було ще два моменти, один не використали і один блискучий сейв від Георгія Бущана. Що стосується нашої гри в атаці, то можна порахувати лише два моменти, які ми створили. Дальній удар Романа Яремчука і прохід і подача Віктора Циганкова. Це все, що було. У нас не виходила флангова гра. У нас, на жаль, не найкращий тайм провів Андрій Ярмоленко. На жаль, не взяв на себе функції лідера Руслан Маліновський. Багато втрат, багато передач в нікуди. Не виходив перший пас, але ми сьогодні не виходили з оборони за рахунок короткого пасу. Ми часто били вперед, але там Яремчук, який був на вістрі атаки, не зміг зачепитися за м'яч і часто це призводило до втрат. Не працювали як потрібно фланги і, на жаль, це призводило до того, що моментів біля воріт Нойера майже не виникало. Повторююсь, поки що перший тайм німці виграли виключно за рахунок свого класу. Ну, а що буде в другому таймі, може будуть внесені певні корективи, але поки що потрібно сказати, що треба додавати. Хоча гра в обороні, в захисті певного оптимізму додала, зокрема пара центральних захисників майже не помилялись, підстраховували один одного. Ну і ще що цікаво, що трохи не встигав за своїми візаві Едуард Соболь, натомість правий фланг захисту справлявся. Ось такі враження від першого тайму, поки що 0-1. У другому таймі суперники обмінялися голами, але загальна перемога залишилась все ж за збірною Німеччини. Гра завершилася. Що можна сказати по другому тайму? Українці зіграли значно краще, особливо після замін. На жаль, прикра помилка Георгія Бущана не дозволила нам розвити той настрій, з яким ми вийшли на другий тайм, але потім Георгій Бущан став чи не найкращим гравцем другого тайму, відбив все, що можна, все, що летіло в отвір його воріт. І, скажімо так, хто сподобався? Сподобався сьогодні Віктор Коваленко, сподобався Марлос, сподобалися гравці, які вийшли на заміну, майже всі вони підсилили гру, але все ж таки було помітно, що німці грали з позиції сили і у будь-який момент мали можливість добавити. Але вони свої шанси не використали. Подякуємо за це Георгію Бущану. Сьогодні гідна гра, гідний супротив дуже сильній, потужній німецькій збірній, яка здобуває свою першу перемогу в Лізі націй. Але сьогодні нам за гру збірної України не соромно. Не так багато створили, як хотілося. Не все виходило при виході із захисту в атаку. Багато чого не виходило. Але все ж таки перспектива цієї команди є, і ми це з вами побачили. На післяматчевій прес-конференції Йоахім Льов зазначив: нам вдалося зберегти контроль над грою в цілому. Я дуже задоволений тим, як вона проходила, задоволений результатом і можу тільки подякувати своїм хлопцям. Я у своїх хлопцях дуже впевнений. Україна нас нічим не здивувала. Ми дуже добре команду цю знаємо, добре її вивчали. Вона із Шевченком добре йде вперед, команда справляє дуже гарне враження.
У Андрія Шевченка, який також був у цілому задоволеним діями своїх підопічних, і зазначив, що це додасть упевненості для того, щоб виконати головне завдання в Лізі Націй – зберегти прописку в групі А. Я запитав наступне. Вопрос, если позволите, так по тактике. Вы осознанно высоко не прессинговали немцев, выходили из обороны чаще через длинный пас. И такой вопрос. Согласны ли вы с тем, что Георгий Бущан, несмотря на ту досадную оплошность, был сегодня, если не лучшим, то одним из лучших в составе нашей команды? Спасибо. Ну, в первую очередь, мы всегда поддерживаем игроков, которые, значит, ошибаются. Поэтому ошибка... Никто от них не застрахован. Значит, мы его поддержали, и я считаю, он очень, очень хорошо справился после этой ошибки. Он действительно, наоборот, еще добавил, он великолепные сейфы делал. Поэтому это футбол, все ошибаются. Значит, да, у нас сегодня совершенно другой план на игру был. Значит, мы готовили его буквально за один день, и опять же, ребята просто молодцы, потому что, поверьте, работать с футболистами, когда практически у нас-то всего было две тренировки, если взять эти две игры, то это непросто. И в этом и есть сложность, значит, тренера национальных команд. Поэтому я доволен тем, что ребята очень прислушались к тому, той тактики, именно к тому направлению, которое мы просили, чтобы они сыграли. То, что касается сборной Германии, это команда, которая может делать все. Она может высоко прессинговать, она может садиться. У нее очень качественные, хорошие футболисты, играющие в топ-клубах. Значит, если эта команда хочет ускориться, у нее есть очень быстрые футболисты впереди. Значит, в середине поля вы видели, значит, Тони Кросс – это футболист феноменальный. Практически без потерь, поэтому нам надо было сегодня балансировать, компенсировать. Значит, очень много ребят перемещались, смещались вертикально, горизонтально, значит, создавали определенный прессинг в тех зонах, где мы просили. Значит, очень хорошо перемещения были в обороне, значит, взаимосвязи были. Еще раз, объяснить это за один день, это непросто. Поэтому... Ребята, я считаю, просто були молодці. А вже через два дні нас очікувало випробування Іспанії, яке викликало ажіотаж у представників іспанських та й українських ЗМІ. Фурія Роха проводила свої передматчеві заходи зранку. Атмосфера на тренуванні червоної фурії панувала розкута і навіть весела. Після напутнього слова Луїса Ендріке футболісти пограли всією командою в центрі поля у великий квадрат, нагородили легкими стусанами тих, хто програв, і стали працювати з м'ячами. На передматчевій прес-конференції Луїса Ендріке іспанські журналісти доскіпливо розпитували свого коуча про кожну лінію, проблемні моменти в атаці та ставлення до суперників. Наставник іспанців відповідав також детально і українців похвалив, зазначивши, що домогтися такої ж простої перемоги, як в Іспанії, на цей раз не вийде. Правда, здивував тим, що з усіх наших футболістів назвав тільки Степаненка, який підхопив коронавірус і зіграти не міг. Присутність уболівальників Луїс Енріке назвав позитивним моментом, оскільки всі вже скучили за підтримкою шанувальників футболу. Коли його команду українські журналісти порівняли з Феррарі, то він назвав Україну ще одним Феррарі. Вдалося поставити своє запитання іспанському наставнику і мені. Скажіть, будь ласка, Ліга націй для вас, що важливіше, перемога в цьому турнірі, чи це можливість перевірити найближчий резерв на перспективу? Які ваші завдання в Лізі націй? Ну, все потроху. Ми намагаємося підходити до кожного матчу відповідально, ставимо завдання перемогти. Ми хочемо показувати свою гру, надавати можливість проявити себе молоді, але не забуваємо, що вболівальники чекають від нас загальної перемоги в турнірі, підкреслив наставник Фурії Рохи. А потім під приціл наших іспанських колег потрапив Серхіо Бускетс, який зазначив, що завершувати кар'єру не збирається, сил ще вистачає, готовий до нових перемог із Барселоною, яка перебудовується з новим тренером, і у збірні, яка налаштована знову здолати українців. Хоча наступного дня на поле досвідчений півзахисник так і не вийшов. А передматчеві заходи української збірної
збірної відбулися ввечері. Андрій Шевченко на прес-конференції виглядав зосередженим, говорив про силу суперників, про необхідність зіграти зібрано та компактно, про зроблені висновки після першої гри, про важливість швидкого відновлення після поєдинку з Німеччиною, про відсутність кадрових втрат та про важливість підтримки уболівальників. А Сергій Сидорчук, який був присутній на спілкуванні з журналістами разом із коучем, сказав, що в стилі Барселони, з якою грати київському «Динамо» в Лізі чемпіонів, та збірної Іспанії є різниця, а на моє питання про шалений ігровий ритм та сили для відновлення відповів наступне. Це просто ще не настільки стар, щоб там десь откуда-то їх черпати. Це найголовніше, мабуть, те, що є. Плюс молодості, то, що сили швидше відновлюються. Черпати откуда-то, навіть не знаю, якщо чесно. Просто, ну, як можна не виходити на такі ігри, коли у тебе такі суперники? Тобто, це сили прибавляються самі по собі. На тренуванні Андрій Шевченко закликав гравців до граничної серйозності. Трохи дісталося за веселий настрій Віталію Миколенку, якому Андрій Миколайович сказав, що йому і всім завтра буде не до сміху. Сам же початок тренування не особливо відрізнявся від того, що журналісти побачили перед матчем із Німеччиною. У день матчу з іспанцями зранку з'явилася можливість прогулятися київськими вулочками, згадати наше історичне минуле, пройтися по Андріївському узвозу, підійти до Святої Софії Київської, Андріївської церкви і подумати, може, хоч це допоможе нашій збірній здолати фаворитів і перервати ось таку небажану і, ну, довготривалу невдалу серію. Будемо сподіватися на це, що наші святі місця допоможуть. А ще перед поєдинком вдалося відвідати Центр спортивної реабілітації Капралова, де відновлювалися від ушкоджень багато українських спортивних зірок, зокрема і наш земляк, срібний призер Олімпіади в Сіднеї Руслан Мезенцев. Про цей центр та його керівника Сергія Капралова ми обов'язково більш детально розповімо в одній з наших наступних програм. Коли ж за 2 години до матчу прийшов на стадіон, то дізнався декілька цікавих і вражаючих новин. Що здивувало вже напередодні і в день матчу з іспанцями, це те перше, що за 2 години до поєдинку було прийнято якесь незрозуміле рішення про те, що кількість болівальників скорочена на 50%. Тобто, якщо 30% повинно було спостерігати і вболівати за збірну України, то тепер 15%. І вибачалися, але за 2 години до початку поєдинку вибачалися, обіцяли повернути гроші за квитки. Але що робити було тим людям, які приїздили з інших міст? Ось це так і залишилося загадкою, незрозуміло. Друге, друге вразили безумовно іспанські журналісти газети «Марка», які коли оприлюднили склад українців, то там в нашому складі були такі гравці, як Циніков, Мараменко, Караве, Шарапенко і Коноплянка. Ну, іспанці, до речі, вони довго з'ясовували ці прізвища, вони за день до матчу, вони записували щось, але так у них і не вийшло вивчити наше прізвище і оприлюднити їх правильно. Ну і третє, Андрій Шевченко вразив тим, що вже своїм складом. Замість тих, хто не грав у попередньому матчі, це Віктор Коваленко і Віктор Циганков, два Віктора, виходять Шапаренко і Макаренко. Ну, а Руслана Маліновського змінює Зубков. Ну, ось такі зміни у складі і такі незрозумілі рішення і кумедні рішення були перед матчем. Склад іспанців був максимально атакуючим, про що свідчила присутність на флангах Траоре та Фаті. Хоча наші вболівальники вірили в перемогу своєї команди. Чого очікуєте від сьогоднішнього матчу? Зборна України. Серйозно?
Ну, цього разу понад 10 тисяч уболівальників, яким пощастило потрапити на трибуни, отримали можливість самостійно заспівати гімн України, який виконувався наживо під акомпанемент роялю. Можливо, й такий єдиний порив надихнув наших футболістів на зібрану та змістовну гру. Завершився перший тайм і, можна сказати, на мою думку, це був найкращий перший тайм української збірної за останній час, за оті матчі, що ми зіграли останнім часом. Українці грамотно і спокійно захищалися, головне, не дуже ризикували, діяли спокійно, холоднокровно, але все ж таки три моменти іспанці мали, але тут блискуче зіграв Георгій Бущан. Потрібно сказати, що Андрій Шевченко вгадав зі складом, всі, ну, можливо, дещо випадав Микола Шапаренко, а всі інші, сподобався Зубков, сподобався Ярмоленко, на відміну від попередньої зустрічі, всі відпрацьовували так, як годиться, так, як потрібно в грі з таким суперником. На жаль, поки що небагато нам вдалося створити в атаці, але перспективні моменти, перспективні шанси були, не вистачало першого пасу, а коли він проходив, не вистачало вірного рішення декілька разів невірні рішення приймав Роман Яринчук. Ну і претендували на пенальті і ті, можливо, українців була рука, можливо, там зачепили Зубкова, який, ще раз скажу, провів доволі таку непогану гру в першому таймі, але не скажемо, що результат закономірний. Все ж таки іспанці володіють великою територіальною ігровою перевагою, але українці поки що тримаються. А у другому таймі українці стали діяти більш рішуче, відзахищалися, забили і подарували своїм шанувальникам масу позитивних переможних емоцій. Ну що, друзі, сьогодні забулося все. 0-4 в Іспанії, 1-7 від Франції, 1-2 від Німеччини. Сьогодні українці здобули історичну перемогу. Ми ніколи не перемагали Іспанії. Більш того, з 2004 року ми не забивали Іспанії. А сьогодні ми у другому таймі знову зіграли терпляче, грамотно, зібрано. Я не знаю ще, які епітети підібрати, при тому, що ми майже нічого не дали створити. Виручив там, де міг, там, де були небезпечно Бущан. Заміну провів Андрій Шевченко, знявши Сидорчука. Здавалося, що Сергій все підчищав. Але ця заміна вийшла знаковою, тому що Коваленко змістився глибше, Сидорчук пішов, а вперед видвинувся Шапаренко і провів чи не найкращий тайм у своїй кар'єрі. Ну і вихід Віктора Циганкова вирішив Циганков. Шевченка вгадав іще раз. Виходить Циганков. Блискуча комбінація. Блискучий матч провів. Лідерський матч провів Андрій Ярмоленко. Просто лідерський. Коли на останній хвилині Андрій відпрацював у захисті і вибив м'яч за межі поля, це говорить про те, на межі сил, на межі можливості, було помітно, що обидві команди втомлені, але ми витерпіли, ми дочекалися, ми дотисли цю Іспанію. А Іспанія все ж таки, мені здається, після 4-0, після того, що вони не вивчали нашу команду, говорили, що буде грати у нас тут ті, хто захворів коронавірусом, про те, як у марці писали прізвища наших футболістів, вони нас елементарно недооцінили і отримали по заслугах. Це був дійсно тренерський другий тайм. Другий тайм, який, ще раз повторююсь, всі єдиноборства, усі підбирання, увесь воздух і там, де надо повітря, вибачте, все, що потрібно, зробили сьогодні для перемоги. Так що це знакова історична перемога над топ-збірною, над збірною. І ми при цьому, що наші суперники на останніх хвилинах було 3-3, ми вже можемо поборотися і за друге місце, а можливо і за перше. Ну, я вас вітаю з цією перемогою. Слава Україні! Після матчу Луїс Енріке віддав належну українцям,
які показали зовсім інший настрій, ніж в Іспанії, і поскаржився на погану реалізацію гольових нагод його підопічних. Хоча особливо розчарованим і збентеженим наставник Фурії Рохи не був. Його вигляд говорив про те, що він здивований, але це футбол, який дарує сюрпризи. Андрій Шевченко не погодився, що його хлопці створили диво, адже перемога – це результат цілеспрямованої підготовки та чудової реалізації задуманого гравцями на футбольному полі. Дійство, яке діяла команда, вона заставляла іспанців, тому що чим більше часу проходило, тим вони спішили, тим вони открывали для нас возможности. Значит, здесь игра состояла в том, что у нас был момент, когда мы должны были дотерпеть и дождаться. Значит, и тот шанс, который у нас был, значит, мы его использовали. Все равно футбол это такая интересная, со всех сторон, можно сказать, ее можно оценивать игра. Это не только тактика, это и эмоции тоже, и большие эмоции. Поэтому тот эмоциональный подъем, который был у футболистов, желание играть, это сыграло большую роль, потому что объем работы, который, еще раз я повторяю, все время одно и то же, он был катастрофически большой. Я расту как тренер тоже, я должен выходить из ситуации, поэтому, честно скажу, это отличный тренерский опыт для меня был сегодня, потому что я должен приспосабливаться к ситуации. Сегодня ситуация меня заставляла изменить полностью структуру игры, значит, требовать от футболистов совершенно другое. Я считаю, что мы справились с этим очень хорошо. А вообще для меня было идеально, это когда мы можем делать микс. Еще раз повторюсь о том, что мы не можем на сегодняшний момент конкурировать с такими командами, как Испания, Германия, в плане играть на равных с ними в тот футбол, в который они играют. Мы должны находить совершенно другие, значит, действия, тактические схемы, задумки для того, чтобы мы конкурировали на этом уровне. Ось таким він вийшов сьогоднішній випуск програми «Sport Ukrainian International». Сподіваюся, що ми вас не розчарували. Ну, а як вже діяли наші футболісти, судити вам. А поки що все. Любіть спорт в усіх його проявах, будьте здорові і нехай вам щастить. До нових спортивних зустрічей!